Близько 60 засуджених із Запорізької області, які влаштували бунт у Полицькій виправній колонії на Рівненщині, переведуть до іншої виправної установи. Про це повідомила представниця секретаріату Уповноваженого Верховної Ради з прав людини Катерина Погорська. Причиною бунту стало невдоволення режимом утримання засуджених осіб. Виникли масові заворушення, внаслідок яких виникла пожежа в їдальні установи. Пожежу було ліквідовано. Постраждалих серед засуджених або серед працівників установи немає. Засуджених будуть переводити з цієї колонії, тобто це були основні їхні вимоги, для, щоб їх перевели в іншу установу. За фактом бунту у Полицькій виправній колонії відкрито кримінальне провадження за двома статтями – масові заворушення та дії, що дезорганізують роботу установ виконання покарань. Про це Суспільному повідомила начальниця відділу комунікації Головного управління поліції у Рівненській області Марія Юстицька. Ситуація наразі контрольована. Впродовж вчорашнього дня на місці події працювала слідчо-оперативна група, керівництво відділення поліції, номер один, керівництво головного управління національної поліції, Рівненська обласна та Вараська окружна прокуратура. Нагадаємо, 25 липня о 2 годині ночі у Полицькій виправній колонії стався бунт. Евакуйовані із Вільнянської виправної колонії номер 20 Запорізької області забарикадувались у житловій зоні закладу. Не допускали персонал, вибили вікна, пошкодили меблі у житлових бараках, влаштували пожежу у карантинному приміщенні та їдальні.